як оцінюєш результати жеребкування і твоя думка про кожного з суперників? Добре, особисто я дуже задоволений результатами жеребкування. Всі ті команди, які попалися, на мою думку, це всі нам по силам. Дуже задоволений, що Чехія попалась нам, а також Фарерські острови. Ці країни нам відомі з попередніх зустрічей, так що буде хороша можливість добре підготуватися. Несподіванкою є також збірна Росії. Давно ми грали з ними, напевно, 4 чи 5 років тому ці матчі проходили в Мінську. Так. У них новий тренер зараз, можливо, будуть якісь там кардинальні зміни і в підборі гравців, так що будемо дивитися. Взагалі я задоволений жеребкуванням. Є фаворит в нашій групі? Фаворит? Ну, якщо по рейтингу дивитися, це, звичайно, збірна Чехії, яка останнім часом виступає на всіх фінальних частинах чемпіонатів. Досить стабільна команда. На мою думку, фаворит – це збірна Чехії. Збірна Росії є досить сильним суперником. І все буде залежати від того, який бойовий склад вони зберуть. Наша основна місія і задача – боротися, звичайно, за путівку на чемпіонат Європи. І мені здається, неважливо, з якого місця це буде. З третього, з другого, можливо, з першого, дай Бог. Основна місія – це вийти на чемпіонат Європи. А з якого місця – це вже не так важливо. З чехами грали на чемпіонаті Європи і перед цим не так давно у відборі в Сумах перемагали чехів. Що відрізняє цю команду, як вони грають? У збірні Чехії досить сильний напад. Майже всі гравці грають в топ-чемпіонатах і Франції, і Німеччини. Досить складно, в принципі, нам вдавалося здержувати на чемпіонаті Європи напад збірної Чехії. В принципі, команда досить комплектована, добре, що в захисті, що в нападі, також гарні воротарі, добрі, стабільні. Якими можуть бути матчі проти збірної Фарерських островів, у яких ми впевнено вигравали вдома під час останнього відбірного циклу, але на виїзді був дуже складний матч і перемога за різницею лише в один м'яч? Збірна Фарерських островів останнім часом показує неймовірний прогрес. Починаючи від юнацьких збірних, продовжуючи молодіжними і закінчуючи національною збірною. Досить важко проти них грати, тому що всі гравці технічні, в нападі трошки слабші захисти воротарі. Некомфортний суперник для нас, але вважаю, що все-таки порівнюючи нашу збірну, збірну Фарерських островів, ми на голову сильніші і маємо перемагати. Не без проблем, але будемо перемагати, я впевнений. І збірна Росії, у якої сильний доволі підбір гравців, але на останньому Євро у підсумковій таблиці вони були нижче за збірну України. В принципі, за потенціалом збірна Росії набагато має вищі показники, ніж теперішній рейтинг. Приходить досить досвідчений та титулований тренер, який був, я не знаю, років 10, напевно, очолював Фюксі Берлін. Надіюсь, звичайно, вже після цього відбору він зможе налагодити цей механізм, щоб було нам легше впоратись з збірною Росії. Але я ж кажу, все буде залежати від того, який склад вони організують, хто зможе приїхати точно так само, як і в нас ситуація буде.